новини Вінниччини про головні події вівторка. Інформацію для вас зібрали мої колеги, аби сьогодні у випуску розповісти вам про таке. Ще одна лікарня у бойовій готовності до війни із ковідом. Рятувальники готуються до різдвяних свят та проводять рейди в храмах. Конкурс дитячого малюнку. У Вінницькій області коронавірус вперше виявлено у 110 осіб. Повторно коронавірус виявлено у 2 хворих. Одужали 13 381 особа. За останню добу одужали 209 осіб. На даний час хворіє 7401 особа, включаючи 273 дітей. Впродовж минулої доби всіма лабораторіями області досліджено 850 зразків на COVID-19. Всього в області зареєстровано 361 летальний випадок, 4 за минулу добу. Щодо захворюваності серед медиків, одужали 1271, хворіє 495, за останню добу захворіли 5 медичних працівників. Рекордні терміни та повна боєготовність до боротьби із коронавірусом. Нове ковідне відділення на базі Центру боротьби зі СНІДом вже розпочало свою роботу. Тут є повноцінна лабораторія, проведена киснева лінія до кожного ліжка та персонал, який працює у 2 зміни. У відділенні створили 20 палат для пацієнтів з коронавірусом та підозрою. Загалом тут підготували вже 89 ліжкомість для лікування пацієнтів з COVID-19. Наша Ірина Кальченко побувала на відкритті інфекційного відділення готова розповісти про все, що побачила. Апарати штучної вентиляції легень. Біля кожного ліжка проведена киснева лінія і, головне, 6 бригад, які готові до боротьби із вірусом. Саме так на базі Центру боротьби зі СНІДом працює нове інфекційне відділення. Тут вже перебувають пацієнти із ВІЛ та COVID-19. Сьогодні у нас урочисте відкриття інфекційного відділення номер 2 на 89 ліжок, і в тому числі 13 ліжок, тобто 2 палати інтенсивної терапії, 13 ліжок інтенсивної терапії. Урочисто це сьогодні, але насправді ми вже більше місяця займаємося лікуванням пацієнтів з коронавірусом. Це пацієнти психіатричної лікарні номер 2, і в тому числі наші ВІЛ-інфіковані пацієнти. І станом на сьогоднішній день у нас таких є 10 пацієнтів. 7 пацієнтів з подвійною патологією, тобто ВІЛ-інфекція і плюс коронавірус, і 3 без ВІЛ-інфекції. Відділення оснащене 3 палатами інтенсивної терапії. Вони забезпечені найсучаснішими апаратами штучної вентиляції легень, кардіомоніторами, концентраторами високої потужності та УЗД-апаратами, які здатні провести діагностику пацієнтам із ускладненнями. ПЛР робиться на місці, не в лабораторному центрі, а саме на базі цієї лабораторії. І весь спектр біохімічних досліджень, абсолютно весь, той, який зараз роблять у нас висококласні приватні клініки, сьогодні робиться на базі СНІД-центра. Сьогодні іще тут закуплено іще 2 апарати ПЛР, які значно розширять його потужності. І сьогодні, якщо ми обслуговували тільки 3 райони області, то сьогодні ми вже можемо говорити про 6 і про 7 районів області, які би везли сюди свої ПЛР на дослідження. Відділення розраховане на 80 ліжкомість та 9 реанімаційних. На ремонт і технічне оснащення інфекційного відділення було витрачено більше 12 мільйонів гривень. Величезні кошти йшли і державний бюджет, це підтримка на закупівлю додаткового лабораторного обладнання. До речі, за рахунок обласного бюджету закуплені, якщо держава нам допомогла купити ПЛР, ще лабораторії повністю оснащені, то обласний бюджет допоміг в тому, щоб дооснастити біохімічними аналізаторами лабораторію, значно збільшивши їх потужності. Ну, якщо ми говорили про стаціонар СНІД-центра, це 10-15 ліжок, то сьогодні ми маємо ще плюс 80 інфекційних ліжок. Тут є достатньо і пульсоксиметрів, і всіх малопотужних такої апаратури, яка потрібна кожному пацієнту індивідуально. Представники Департаменту охорони здоров'я області переконують, попри стабільну ситуацію, ковідно-інфекційне відділення також функціонуватиме для інших пацієнтів, які потребують ізоляції та кваліфікованого лікування. Ірина Кальченко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина.
Напередодні різдвяних свят рятувальники проводять роз'яснювальну роботу в храмах. Фахівці головного управління ДСНС України у Вінницькій області провели профілактичний рейд культовими спорудами обласного центру. У двох найбільших храмах міста Вінниці – Спасу, Преображенському кафедральному та Хрестово-Здвиженському соборах – рятувальники нагадали священнослужителям основні правила безпеки поводження з вогнем. Адже з наближенням різдвяних свят особливо зростає актуальність даного питання. Запалені свічки, ялинки з електричними гірляндами можуть спровокувати загоряння. Самогубство або необережне поводження зі зброєю. Саме ці версії розглядають в поліції у справі про виявлене тіло на березі Південного Бугу. Нагадаємо, 21 грудня до поліції звернувся вінничанин, який повідомив, що на вулиці Янгеля на березі річки він виявив тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. В ході огляду місця події поліцейські встановили, що чоловік загинув від вибуху гранати. Як інформують у відділі комунікації поліції Вінницької області, на місці події слідчо-оперативною групою поліції проведені першочергові слідчі дії із залученням криміналістів та кінолога зі службовою собакою. Загиблим виявився 47-річний житель Вінниці. Поліцейські виявили чеку, а також уламки від гранати. Встановлено, що чоловік загинув внаслідок вибуху гранати, яка знаходилася в його руці. Загиблому 47 років, він вінничанин. Слідством розглядаються основні версії – це самогубство або нещасний випадок внаслідок необережного поводження з боєприпасами. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, в рамках якої будуть призначені ряд експертиз і проведено об'єктивне розслідування. 23 грудня у Вінниці оголошено День жалоби у зв'язку із похованням вінничанина, учасника ООС, старшого солдата, командира міномета 3-го мінометного розрахунку військової частини А-2896 Юрія Третьякова. Він у 2018 році був призваний на військову службу за контрактом. Помер 19 грудня внаслідок зупинки серця під час несення служби в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Юрію Третьякову було 48 років. На знак вшанування пам'яті захисника у День жалоби на території Вінницької громади будуть приспущені прапори України із траурною стрічкою на будинках і спорудах місцевого самоврядування, будівлях комунальних підприємств, установ та організацій. Виконком міської ради також рекомендує підприємствам усіх форм власності на території Вінницької міської територіальної громади долучитись до вшанування пам'яті померлого та вивісити на приміщеннях державні прапори з чорними стрічками. Прощання із загиблим Юрієм Третьяковим відбудеться 23 грудня о 13:00 в Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Поховають військовослужбовця на Алеї Слави центрального кладовища. До різдвяних і новорічних свят Вінницький обласний художній музей вже в третій рік поспіль проводить конкурс малюнків для дітей-аутистів та позбавлених батьківського піклування. Цього року конкурс став всеукраїнським. Участь у ньому взяли юні таланти з інших областей. На нагородженні номінантів побували і наші журналісти. Руслан – учень Прибузької школи-інтернату. Один із переможців конкурсу. Юнак неодноразово приймає участь у подібних заходах і свою подальшу долю хоче пов'язати із творчістю. Думаю, далі йти вчитися в художню школу і займатися більше художнім, і щось робити з дерева і їх розфарбовувати. Ідея проводити конкурс малюнку для дітей-аутистів та дітей, позбавлених батьківського піклування, виникла 3 роки тому. Цього року тема робіт присвячена композитору Леонтовичу, і його твору прилетіла ластівонька. В цьому році взагалі фестиваль, конкурс набрав всеукраїнського масштабу, тому що в нас цього року беруть участь дітки із Львівської області, Хмельницької області і та з інших областей України. Вікова категорія – це від 6 років і там до 15. Педагоги, які навчають дітей з особливими потребами, вважають, що такі конкурси є важливими як для дітей, так і для їхніх батьків. Це дуже корисно для дітей проводити такі конкурси, для того, щоб дітки відчули себе повноцінними громадянами, незважаючи на те, що в них є особливі освітні потреби. Малювання для дітей з аутизмом – це не лише розвиток творчих здібностей, а й один із способів реабілітації.
Це діти, які потребують дотиків. І коли з дитиною займається, наприклад, піскотерапія чи от малювання, да, чим більше дитина торкається своїми руками до тих чи інших предметів, щіточка, пісочком грається, таким чином дитина заспокоюється. Серед 37 учасників конкурсу журі, до якого входили члени спілки художників та співробітники музею, визначили 7 переможців у різних номінаціях, яких нагородили цінними подарунками. Максим Березюк, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина. У Вінниці один із садочків розмалювали зображенням котів. Прикрасили будівлю дошкільного закладу під час утеплення. Окрім кумедних героїв котів, які поселились на фасаді 52-го садочку і зустрічають вихованців, відбулась термомодернізація. У дитсадку, збудованому ще в 70-х роках минулого століття, проведено комплекс заходів з термомодернізації. У будівлі закладу замінили покрівлю, вікна та двері, утеплили цоколь і стіни. Це усі новини вівторка, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Бажаємо вам тепла у домівках та лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.